У справі тернопільського стрільця по дітях після майже півторарічної судової тяганини поставили крапку. Підсудного визнали винним і вирішили позбавити волі на 7 років. Вирок зачитав суддя Юрій Дзюбановський. КПК «Україна» суд ухвалив постанову Валерія Анатолійовича Вилкова вчинені кримінальні правопорушення, передбачені частиною 11 статті 161 4296 Кримінального кодексу України, призначити йому за даними кримінального порушення покарання. За частиною 11 статті 121 Кримінального кодексу України волі 7 років. Позбавлення волі. Вам зрозумілий вирок, призначене покарання і розкажете. Відповідно, ви також маєте право клопотати про помилування, ознайомитись маєте право з журналом засідань, подавати зауваження до них і клопотати щодо доставлення вас до апеляційного суду. Нагадаю, за даними слідства, 21 січня 2021 року Валерій Устинов, перебуваючи в своїй квартирі, стріляв по дітях, які каталися на санях на стадіоні 27-ї школи Тернополя. Через це двоє хлопців отримали вогнепальні поранення. В тілі 11-річного Максима Капустяника виявили понад 40 дробинок, декілька медики змогли витягти. Інші були надто глибоко, зокрема, прийшли через деякі внутрішні органи. Максима перевезли до столичного Охматдиту, там школяра теж двічі оперували, каже батько хлопця Ярослав Капустяник. На даний момент в його тілі знаходиться ще більше 30 дробів. Мали ми їхати весною в Київ на повторний огляд, але з огляду на війну ми цього зробити не можемо. Сказали деякі аналізи зробити, ми зробили, йде все добре. Чекаємо подальше, що як буде можливість тільки в Києві поїхати і тоді поїдемо. Під час судових засідань Валерій Устинов частково визнав свою вину, однак каже, що все сталося випадково, коли він чистив рушницю. Коментувати рішення суду чоловік не захотів, батько Максима Капустяника його прокоментував так. На саме перше, я задоволений тим, що Максим живий сьогодні. Це саме перше, тому що могло бути по-іншому, але дякувати Богу, все добре. По тому, що 7 років, ну, по цій статті бачимо, що максимально... По максимуму є, і думаю, що людина повинна відповідати за свої вчинки, це саме перше, щоб і переосмислити своє ставлення до дітей, саме перше, до всіх людей. Оксана Максимлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.